Вітаю всіх на каналі «Бджільництво і природа». Сьогодні буду обробляти бджіл щавеловою кислотою. І хочу зняти і показати. Обробку буду робити перший раз в цьому сезоні і перший раз взагалі щавеловою кислотою. Тому, якби чисто теоретично, те, що я читав, те, що я там дивився десь в інтернеті, ну і десь щось буде в мене виходити, десь щось не виходити. Можливо, навіть будете мені потім підказувати. Значить, рекомендують щавеливої кислоти. Буду отакий випарник для неї використовувати. Він від акумулятора на 12 вольт. Значить, сюди потрібно 2-3 грами кислоти засипати на кожну сім'ю. От 2-3 грами, скільки це? Для того, щоб мені зрозуміти, скільки це, я взяв такі ваги, беру 2-грамову гирьку, кладу і тепер насипаю кислоти. Скільки це? Приблизно 2 грами. Ну от, наприклад, от я взяв, от скільки видно, чайна ложечка, так, насипаю. І це виходить майже 2 грами. Так, трошки добавимо. Трішки добавимо. Отак. От уже й воно пішло нижче. Тобто це вже більше, ніж 2 грами. Тобто що виходить? Чайна ложка зовсім-зовсім не повна. Зовсім-зовсім не повна чайна ложка. Получається, це 2 грами. Ну, так, для себе я, щоб зрозуміти, скільки мені набирати цієї кислоти. І тепер будемо пробувати. Це я поки що прибираю. І йдемо до першого вулика. Щавелеву кислоту я купив по інтернету. От, щавелева кислота. Щось тут 20 грам написано. Використати до 22-го року. Тож термін зберігання має. Значить, тут бажано би захист мати. Якийсь респіратор, протигаз або ще якісь там речі. Я постараюсь не дихати, постараюсь як можна далі, тобто уберігати себе. Значить, далі. Ну, ось акумулятор, я зробив таку вилку, тому що в мене такий от виходить звідси вилка і цей розетка зробив. Так. Ну, можна включити, воно зразу нагріється. Але є тут один нюанс. А нюанс який саме? Бажано через льоток, для чого така довга ручка зроблена, через льоток вводити туди. Але оскільки майже у всі вулики не проходить льоток туди, то я буду іншим чином робити. От видно, що не проходить. І, до речі, мені задавали таке питання, що не проходить воно в льоток. Тому, що я зроблю? У мене вулики лежаки, і, в принципі, тут можна туди добратись. От, і завести збоку. Єдине, що потрібно зігнути, ну, в цьому то я можу зробити, а в інших вуликах, де невеликий проміжок, то там потрібно буде вводити в той колодязь, який там є. Тому я отут приблизно отак зараз зігну. Приблизно отак. Ну, отак. От, і от. Тепер можна буде туди заводити. От, видно? Отак завести і потім так десь таким чином завожу туди, закриваю і буде воно прогріватися. Так, це так в теорії. Практично, звичайно, воно трошки складніше буде, але зараз будемо пробувати. Так, включаємо до акумулятора і пішов процес нагріву. Набираю порцію необхідну. Так.
Звичайно, як піде нагрів, саме головне, щоб не дихати, не дихати цими випаровуваннями. Так. Пішло прогріватися ось. Ну, так, вже майже гаряче. Ну і дивимось. Зараз повинно вже піти випаровуватися. Потім вже як нагріється, тоді воно швидше піде, цей процес. А поки що так. Прогрівається. Ось уже прогрілось, пішов такий, ну як димок видно, ну це випари, випари щавелевої кислоти. Тут тепленька тільки трубка, а тут уже гаряче. Вон видно вже, ну таке, як плавиться, вон плавиться вже кислота, випарів тут не видно. І головне, що як плавиться, щоб воно не стекло, тобто воно потрібно, щоб так от і за цей, ну так рівненько воно і було. Тому це теж, ну, важливо. Ну, от я отаким чином розміщую. Значить, при цьому верхні льотки всі я закриваю повністю наглухо. Нижні, ну, там на 2-3 бджілки рекомендують і нижні закривати, але нижні, я думаю, що нічого страшного буде, там 2-3 бджілки. Ну, так трошки туман трішечки вже видно, але не дуже. Думаю, що вже випарувалась кислота. Зараз будемо відкривати і переходити до слідуючого вулика. Ну так акуратно можна з цієї сторони. Я хочу покласти таку картоночку для контролю. Можливо, побачимо кліща, можливо, ні, через деякий час. Так, все, переходимо до другого вулика і тут відкриваємо. Не випарувалося, ще випаровується. Випаровується. Так. Значить, слабо, щось дуже слабо. Вона випаровується. Остатки, багато остатки. Або недостатньо температури, не можу зрозуміти. Значить, що прийшлось мені зробити? Прийшлось мені переробити напряму. Тому що будь-яке з'єднання, воно був поганий контакт і цей випарник в мене не працював. А тепер підходимо, дивимось. Значить, отак почали бджілки навіть виходити з вулика. Тут теж видно навіть, ну, трошки пар. Ну, на камеру не видно, а мені то видно. От. І тут така суєта на людку. Тобто працює добре. Навіть я бачу, зі щілин тут іде. От, не знаю, наскільки випарувалось. Ну, ще можна хвилинку потримати. Значить, я приготував таку картонку, покладу для контролю кліща. Ну і будемо переходити до слідуючого вулика. Вон, випарувалась кислота. Головне тут не дихати. Так, підходимо ближче. Зараз сюди будемо цей вулик сусіння. Знову ж таки набираємо 2-3 грами. І зразу закриваємо. Така процедура. Бажано, звичайно, зараз вітер, просто є відеооператор, є камера, то я знімаю і заодно роблю. А бажано таку обробку робити в тиху погоду, коли немає вітру, тоді це набагато легше. Воно не так задуватиме, не так видуватиме з вулика. От. Ну, отака моя перша обробка від кліща за допомогою такого випаровувача кислоти щавелевої. Ну і звичайно одної обробки буде мало, тому що бджілки літають, кліщ в розплоді буде виходити ще. Літають на медозбір, там вони ще принесуть собі кліща. Ну і погода, і така погода, що воно, наскільки воно, ну, якісно буде ця обробка зроблена. Тому я буду декілька раз повторювати цю обробку пізніше, ну, через днів 5-6, отак, декілька разів. На цьому все. Пишіть коментарі. Пока.